На останній сесії Рівнеради депутати прийняли рішення про включення земельної ділянки на вулиці Князя Острозького біля 14-го будинку до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу прав оренди на земельних торгах. Сьогодні ж на засіданні постійної комісії з питань архітектури, будівництва та землевпорядкування за скасування цього рішення проголосували чи не усі члени комісії. Настрої змінили через заплановане там будівництво багатоповерхового будинку зі спортивним залом. Гострої потреби, розповідає Володимир Грудницький, у цьому будинку немає, а його поява далеко не усіх задовільнить на цій території. По суті, ця будівля, вона закриє, по-перше, половину дитячого садочка. Діти будуть виходити просто, ну, не з погляду. Я розумію, що там зараз пейзаж не дуже такий гарний і досить він урбаністичний, там якісь сміття, гаражики, але це не дає приводу всунути туди будинок. Я рахую, що для мешканців ювілейного там треба провести благоустрій. Це має бути або ігровий майданчик, або спортивний майданчик, або якась певна зона рекреаційна, скверик. Тобто дійсно, бо зона там дуже щільної забудови. Будинок на будинку. Живе у тому мікрорайоні переважна більшість працівників Азоту – колишніх або нинішніх. Я був впевнений, що буде до цього негативне відношення. Пішов на місце, подивився, поспілкувався. Переконався, що я не помилився, категорично всі проти. Зайшов на територію дитячого садочку, так само мами, батьки там гуляли. Питаю, та звісно, що ні. Я не почув жодного «за» від мешканців. Не від тих, хто там обіює цей проєкт, або в ньому зацікавлений, а саме ті, які там живуть. Без обговорення одноголосно члени комісії затвердили проєкт землеустрою щодо відведення та передачі земельних ділянок учасникам бойових дій. 38 ділянок на вулиці Київській відвели для будівництва. Частину питань члени комісії запропонують вирішувати депутатам на сесії Рівнеради. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.